Сьогодні Україна під'єдналася до європейської системи сумісності ковід-сертифікатів. Це означає, що Євросоюз офіційно визнав українські паспорти вакцинації. Тепер, завантаживши їх до додатку «Дія», можна перетинати кордони з країнами ЄС. Це можуть зробити всі українці, які отримали два щеплення. Таких зараз 3 мільйони. Паралельно з міжнародним сертифікатом у застосунку «Дія» з'явиться внутрішній ковідний сертифікат. Чим вони будуть відрізнятися і як згенерувати документи в «Дії»? Інструкція від Ірини Маркевич, яка сьогодні отримала електронний сертифікат. 3 мільйони українців вже отримали два щеплення. Усі вони відсьогодні можуть отримати ковідний сертифікат у застосунку «Дія». Перше, що треба зробити, це оновити додаток в Apple Store для айфонів та в Play Market для Android. У мене таке оновлення вже є, воно з'явилося буквально кілька годин тому. Далі ми переходимо у розділ «Послуги» і тут з'явився новий рядок – ковідні сертифікати. Щоб завантажити документ, потрібно співставити біометрію обличчя з біометрією, яка є в реєстрі. Це відбувається завдяки камері смартфону і займає приблизно півхвилини. Після перевірки обличчя у «Дії» з'являється новий документ. Якщо раптом у вашому телефоні в розділі «Послуги» не з'явився рядок про ковід-сертифікати, міністр цифрової трансформації каже, що не варто нервувати. Додатку потрібен час для оновлення. Перейти в маркет, ну це Google Play або App Store, подивитися, чи оновлена версія «Дії». Якщо є можливість оновити «Дію», оновлюйте. Якщо ще ні, ну кілька годин або на наступний день вже буде працювати. У мене в «Дії» вже сьогодні з'явилися два сертифікати. Один внутрішній, він має фото, другий міжнародний. Тут немає фотографії, однак є більше медичної інформації про щеплення та QR-код. Саме він потрібен для того, аби на кордоні мали змогу перевірити інформацію про щеплення. Відтепер українці зможуть полегшено подорожувати до країн Європейського Союзу. Україна є перша країна за межами ЄС, яка отримала цей статус еквівалентності сертифікату. В Україні нині щеплюють AstraZeneca, Moderna, Pfizer та CoronaVac. Саме до нього в Європі ще залишаються питання. Наразі в європейських країнах, в деяких країнах, ще є питання технічного узгодження, визнання вакцин, які не визнані Європейською медичною агенцією. Ми безпосередньо працюємо з усіма посольствами. Під час бета-тестування через дрібні помилки система не могла генерувати сертифікати для половини користувачів. У Мінцифрі переконують, що нині усунули чимало проблем. Якщо сертифікат в «Дії» не з'являється, а ви вакциновані двічі, доведеться звертатися до сімейного лікаря. Проблема може бути, якщо лікар, наприклад, не вніс там другу дозу вакцини, або там взагалі немає інформації про те, що людина вакцинована. Це зможе допомогти в вирішенні цього питання сімейний лікар. Нині переконує міністр, 90% українців, які щепилися двічі, без проблем зможуть завантажити сертифікати в «Дії». Якщо масове використання покаже системні помилки, то їх будуть оперативно усувати. Ірина Маркевич, Михайло Потята, Андрій Романок, Спецкор 2+2.